Хмельничани можуть обирати, як і де бюджетні кошти можуть бути використані для поліпшення життя громади. Вітаю, це тема дня. З вами Богдан Семенюк. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Сьогодні розмовляємо про бюджет участі. Протягом наступних 8 днів містяни голосуватимуть за проєкти, найкращі з котрих будуть втілені у життя за кошти Хмельницької міської ради. Про бюджет участі детальніше дізнаємось із сюжету Нелі Шпулак. У Хмельницькому триває голосування за громадські проєкти, подані жителями міста у рамках бюджету участі. Найохочіше цього року хмельничани підтримують проєкти з облаштування спортивних майданчиків. На другому місці – проєкти, що стосуються охорони здоров'я, каже Оксана Новодон, начальниця управління економіки Хмельницької міської ради. В цьому році було подано 67 проєктів на участь у конкурсі, однак попередній відбір пройшли лише 29 проєктів, які були допущені до голосування. 2017 року здійснюється реалізація проєкту, це буде четвертий рік реалізації проєкту, і ми хочемо відмітити таку позитивну тенденцію збільшення фінансування даного проєкту. Якщо в 2017 році було виділено 1 мільйон гривень на реалізацію проєктів бюджету участі, то у наступному році це вже 3 мільйони гривень. Анатолій Савчук, голова товариства «Молоді з інвалідністю», цього року подав на конкурс два власних проєкти. За його словами, один проєкт – облаштування універсального ігрового поля, інший – встановлення тренажерів. Обидва проєкти реалізовуватимуться на території 8-ї школи, яка з 2003 року впроваджує інклюзивне навчання. Наразі кожен з проєктів підтримало понад 500 хмельничан, каже Анатолій Савчук. Універсальне ігрове поле має включати в себе що? Площадку для стрітболу, тобто понижений баскетбольний щиток, розміщена ділянка для гри в питанг. Це універсальне ігрове поле зможуть використовувати як здорові діти, так і дітки з інвалідністю. Другий проєкт передбачає встановлення по периметру цієї території встановлення тренажерів. Спортивно-культурний центр «Плоскирів», що в мікрорайоні Гречани обласного центру, минулого року реалізував за кошти бюджету участі два проєкти, розповідає заступник директора закладу Роман Гурніцький. За його словами, на реалізацію кожного з них з міської казни надали по 100 тисяч гривень. За ці кошти в мікрорайоні Гречани з'явилися два парклети, які сьогодні служать як територія для спілкування та відпочинку, та майданчик для гри в боче на стадіоні «Локомотив». Якщо людина зацікавлена, то вона завжди знайде можливість для того, щоб викласти це все на папері. Тому, знову ж таки, ці дві ініціативи – це Головотіка Василя і моя ініціатива. Ми це бачили в інших містах, бачили, як це функціонує, і захотіли на території і запропонували як фізичні особи такі зміни. Знову ж таки, відбувалося голосування, і в рамках голосування ці проекти здобули перемогу, тому і безпосередньо організація, на території якої ми пропонували це зробити, змогла реалізувати ці проекти. Наступного року спортивно-культурний центр «Плоскирів» сподівається також реалізувати ще один проєкт, каже Роман Гурніцький. Зокрема, хмельничанка Наталія Буднецька запропонувала на конкурс проєкт «Підсвіти будинок, розкажи історію». За словами Романа Гурніцького, він передбачає очищення фасаду та підсвітку історичної пам'ятки гречан – Дому Людового, який зараз знаходиться на балансі Плоскирва. Ми працюємо для вас наживо, тому запрошуємо долучатися до нашої розмови телефоном, номер якого бачите зараз на екранах. Також можете ставити свої питання у Фейсбуці на сторінці UA Поділля під прямою трансляцією нашої програми. Сьогодні ми розмовляємо про бюджет участі та проєкти, за котрі вже хмельничани голосують. А розмовляємо разом із Оксаною Казмірчук, головною спеціалісткою управління економіки Хмельницької міської ради та з однією із авторок проєкту «Переможця» минулорічного конкурсу Тамарою Козицькою, директоркою Хмельницької міської бібліотечної системи. Доброго вечора. Пані Оксано, перше питання до вас. Чи можете коротко, лаконічно, просто розповісти, що ж таке бюджет участі? Яка його основна відмінність від всіх остальних конкурсів, де є гроші?
Основна відмінність програми «Бюджет участі» заключається в тому, що кошти міського бюджету розподіляються між виконавчими органами міської ради для реалізації ідей мешканців міста, які подають ідею, так, свою. Тобто, де вони бачать покращення, в якій сфері, чи це охорона здоров'я, чи це освіта, культура, соціальний захід, житлово-комунальне господарство. Якщо у мешканців міста є ідеї, які покращать життя у нашому місті, вони створюють свій проект, подають у електронну систему, він проходить відбір, проходить голосування, і у наступному році за кошти міського бюджету цей проект буде реалізований. Тобто такий розподіл коштів міського бюджету за ідеями мешканців міста. І тобто міська влада буде реалізовувати кожен з таких проєктів переможців, так? Так. Хотів вас запитати, скільки таких проєктів було подано цього року, і скільки з них все ж таки тепер, за які віддають голоси? В цьому році було подано 67 проєктів, з них допущено до голосування 29. А як змінюється ця кількість з роками? Чи збільшується кількість проєктів, кількість переможців? Загалом щороку ми спостерігали збільшення кількості проєктів. В минулому році тільки в нас було 102 проєкти, і в цьому році всього 67. Тобто в цьому році тільки зменшилась кількість проєктів. Як щороку в нас реалізовується, наприклад, в 2017 році було реалізовано 12 проєктів, у 2018-му 21, в цьому році реалізовується 16 проєктів, 11 з яких реалізовано, 5 знаходиться на стадії реалізації. І у наступному році за результатами голосування ми будемо визначати, яка буде кількість реалізованих проєктів в наступному році. Але як чули, у цьому році вже збільшилось фінансування, так? 3 мільйони на всі проєкти. Так. Це скільки грошей на один проєкт переможець? На один проєкт переможець у нас сума 150 тисяч гранично. 150 тисяч. Перший проєкт. Так, дякую. Пані Тамаро, минулого року ваш проєкт переміг. Ще перед тим рік ви також перемогли з проєктом. Що це були за проєкти такі? Ну так, я особисто брала участь у всіх бюджетах участі, починаючи з 2017 року. І два проєкти в мене перемогли 2017 рік і минулий рік. Це були бібліохаб Центральної бібліотеці міста і смарт-бібліотека «Помічник розумного міста». Я дуже хотіла, щоб писали наші читачі, але, можливо, немає досвіду, але ця ідея не з'явилася ні звідки, якраз вона була пропозицією тих людей, які ходять в бібліотеки, хмельничанки користуються, необхідно було вільний простір, безкоштовний, щоб збиратися якимось громадським організаціям, просто зібратися колективом, там, групою людей. І в нас були програмісти, їм необхідно було місце займатися по вихідним. Ось якраз ми всі разом об'єдналися і написали такий проєкт, я виступила авторкою. Ми його перемогли, і він вже дуже успішно, у нас багато проєктів, він через нього започатковано інших. А цього року смарт-бібліотека «Помічник розумного міста», тому що місто дійсно розумне, багато сервісів, а набагато менше людей розбирається у них. І ми зробили такий технологічний проєкт, який допоможе хмельничанам бути більш технічно підготовленими, придбали і техніку, таку як 3D-принтер, якісь книжки з віртуальної реальності. Ось я принесла книгу, яка оживає, в ній оживають картинки, і в неї є у всіх бібліотеках міста. Придбали обладнання, за допомогою якого можна вирізати якісь такі речі, це плотер, для того, щоб кожен міг прийти. І, знаєте, вже багато творчих проєктів започатковано навіть за декілька місяців, як проєкт реалізований. І один рік ми не виграли. Особисто я також готувала проєкт, як прийти у бібліотеку, хотіла, щоб вони були впізнаними в місті. Але ми не виграли, але головне не здаватися, робити роботу над помилками і знову подаватися і працювати. Пані Оксано, хотів вас запитати, коли автор проєкту готує свою ідею, він приходить до вас, і це не означає, що обов'язково за його ідею будуть голосувати. Є якісь причини, по яким не всі проєкти допускаються до голосування? Які ці причини? Справа в тому, що коли автор подає, не приносить до нас, він подає свій проєкт в електронну систему. Після того, як завершується цей етап прийняття проєктів, проєкти направляються на виконавчі органи відповідальні, які відповідають за реалізацію цих проєктів, тобто у всіх сферах, так, ЖКГ, я вже перераховувала, освіта, охорона здоров'я.
соціальний захист. І вже спеціалісти досліджують ці проекти, вони роблять аналіз, висновки свої, чи вони можуть реалізувати цей проект, тобто чи він є реалістичним, чи він є загальнодоступним, це основна мета програми, чи він є інноваційним, прогресивним, чи відповідає стратегічним напрямкам розвитку нашого міста. Тобто, чи кошторис, наприклад, до прикладу, також дуже таким головним чинником є, чи кошторис витрат на реалізацію цього проєкту не перевищує граничну суму 150 тисяч гривень. І після цього так вони дають свої висновки, чи вони зможуть реалізувати цей проєкт, чи ні. Якщо вони зможуть реалізувати цей проєкт, він розміщується на сайті, і там же хмельничани голосують, так? Так, ну спочатку збирається комісія, яка розглядає ці висновки, ага, і допускає... Тобто це так, така дуже так, досить складна так, система. Так. Пані Тамаро, скажіть, будь ласка, який був все ж таки секрет вашого успіху, що ви пройшли всі ці етапи, комісію, і ще хмельничани віддали за ваш проект найбільшу кількість голосів? Якщо він був реалізований, то найбільша кількість голосів. Так, так, вона була якраз вийшла в ту суму. Наш проект, він був не найбільшу кількість, а один з таких, які набрали необхідну кількість. Ну, успіх такий, тому що треба думати не про себе, не про свій, там, наприклад, заклад, який ти представляєш, або де там ти живеш, а думати про користь, яку він принесе людям, і дійсно, чи він буде доступний. Це перше, написати його так, з точки зору, якби це писала звичайна людина, як воно, яка, ну, буде користь від того всім. А по-друге, це він дійсно має бути реалістичним, подивитися, чи можна його реалізувати. І найголовніше з усього, якщо він уже пройшов ці всі етапи, це організувати просування свого проєкту. Обов'язково, тому що процедура голосування, вона не складна, але коли ти перший раз пробуєш, воно іноді не вийшло, і люди здаються, там не вийшло. І ти не можеш дізнатися, ще людину, яка ти агітуєш за проєкт, чи вона проголосувала, тому дуже важливо просити, розмовляти, пояснювати. Якщо проєкт, якщо проголосувало 1000 людей, це кожній людині з тисячі необхідно було розказати, що за проєкт, що там буде, яка від нього користь. Можливо, ви ще нам допоможете, про нього розкажете. І ми завжди обов'язково кажемо, якщо ви голосуєте за нас, будь ласка, ви вже є в системі, ви ще можете ще за 4, тому що проголосувати кожен хмельничанин може за 5. І ми заодно і просуваємо, показуємо, що є охорона здоров'я, освіта, які проекти, і що ви самі можете на наступний рік подати проєкт. У нас такий був випадок, що після першого року наша читачка подала сама проєкт, також як громадянка, як фізична особа. І це було дуже приємно, тому що подивилась на наш досвід, як це все відбувається всередині. Головне просування і не чекати, що просто прийдуть. Людям, можливо, сподобається ваш проєкт, але вони не знають механізму, треба постійно працювати цих 2 тижні для того, щоб за тебе проголосували. Таким чином ви надихаєте людей не тільки читати, так, а й створювати власні проєкти. Показувати, що є такі ресурси, щоб вони розуміли, що електронні сервіси дуже корисні навіть в такому випадку. Ось про голосування хотів зупинитися зараз чуть детальніше, тому що сьогодні на сторінці Агенції розвитку Хмельницького, зараз ми побачимо скрін на екранах, вони написали допис 8 годин тому назад, де розповіли, як проголосувати за проєкт «Екскурсійні маршрути містом і супергероєм Хмельменом». Тільки після цього допису за проєкт почали більш активніше голосувати, і коли ми робили цей скрін, за проєкт проголосували 80 хмельничан. Виходить, що взагалі про бюджет участі дуже мало людей знають, і коли ти їм розповідаєш про те, що потрібно голосувати, виникають якісь складності, побоювання, і люди не так охоче голосують. Пані Оксано, от що ви можете сказати? Чи можливо якось спростити цю систему голосування? Чи можливо якось людям потрібно більш детальніше розповісти, що це не так складно і не так страшно? Ну, справа в тому, що автори проєктів повинні розповідати людям, як вони можуть проголосувати. Справа в тому, що міська рада також постійно анонсує, тобто розміщує всі новини про те, як можна голосувати, всіх засобах масової інформації. Також у Фейсбуці в нас є сторінка, не сторінка, група, громадський портал Хмельницький, де також розміщена інформація про те, як люди можуть голосувати. Спростити, мені здається, що дуже просто. Через електронну систему, через Приват24 кожна людина може проголосувати. Також можна прийти у Центр надання адміністративних послуг, пред'явити свій паспорт, і відповідальна особа внесе ваш голос. Угу. Як ще
спростити. Можливо, будуть якісь пропозиції, будь ласка. Але от спрощення системи голосування, це від кого залежить? Це не від міста Хмельницького залежить, чи це від когось, від якоїсь іншої організації? Насправді, тому що ця електронна система, вона була надана громадської організації, яка діє, ця електронна система була надана іншим містам України. Тобто, такий порядок скрізь. Пані Тамаро, цікаво від вас дізнатися, як від практика виходить, що люди не заходять на сайт і не обирають той проєкт, який їм сподобався найбільше, а вони заходять на сайт і одразу голосують за той проєкт, за котрий їх попросили заздалегідь проголосувати. Тобто така, ну, можна сказати, дещо не об'єктивність серед вибору переможців. От як ви це прокоментуєте? Ні, якщо б ви зайшли самі на сайт, ви побачили, вперш ніж обрати якийсь проєкт, необхідно зареєструватися. І тобі відкриваються всі проєкти. І там дуже хороша пошукова система, вона по галузям, охорона здоров'я і так далі. Тобто людина дивиться там сім проєктів. Я ще не бачила жодної людини, яка б голосувала за один, обов'язково передивляються ці проекти, і ми наголошуємо на тому. Так як я працюю в культурі, то, звісно, спочатку розповідаємо про проекти культури, про своїх колег, тому що ця підтримка один одного, вона дуже важлива. Так ти допомагаєш, якби мені просуваєш мій проект, я розкажу ще про твій. Інакше не працює ця система. І з другого боку, якщо людина живе в Дубово, я кажу, дивіться, будь ласка, в Дубово є така, ну не всі голосують саме коло тебе. Декому ти по телефону розповідаєш, дехто в месенджерах просить, поясни як. Іноді по телефону заходять Приват24. Якщо в ЦНАП ти заходиш, там обов'язково тобі пропонують всі проекти до перегляду, і ти обираєш. І це перший раз, це важко. Коли люди вже голосували, ось у нас вже 3 роки ми голосуємо, і ми бачимо, що ті, хто голосували, вони вже навіть, якщо за когось забулась, вони телефонують, ми чули, що йде голосування, ви там писали якийсь проект, може вас підтримати. Один раз зареєструвавшись, головне не забути пароль. Тому що коли ти забуваєш пароль, це знову відновитися, там треба пам'ятати, якась складна така процедура. Якщо ти не загубив пароль, ти можеш щороку, ти вже є в цій системі, ти просто заходиш. І знаєте, що саме цікаве, що коли людина голосує, вона відчуває, що її голос має значення. Видно цю одиничку, що додавалася, видно відповідальність. Коли перший проєкт був, люди приходили і казали, це наш, це ми голосували, це був їхній. Було видно, як вони за нього вболівають, і вони чекали його реалізації. Не треба було запрошувати на відкриття, був повний зал людей. Тобто люди відчувають при свою таку причетність, що вони дійсно мають значення і в місті можуть вирішувати якісь питання. Ми про це теж говоримо, ваш голос має значення. Тобто все об'єктивно. Дійсно, якщо я прошу, то я прошу за свій, якщо людина заходить, але це не значить, що ми не розказуємо. Шкода витратити ще 4 голоси, щоб вони пропали. Ми просимо, будь ласка, голосуйте ще. Тобто важливо не тільки розповісти про свій проєкт, але ще так зібратися групкою з іншими авторами і так просувати проєкт один одного. Так, ми так зі школами, ну не те, що домовлялись, ми просто до них приходимо, просимо, будь ласка, підтримайте наш проєкт. Вони кажуть, ми теж написали, підтримайте, будь ласка, наш. І чому ні? Тому що кожен з проєктів, які ці пройшли, вони кожен корисний. Який б не виграв, він принесе користь людям, нашим хмельничанам. Тобто я за всі, навіть якщо не виграють, ви казали, якщо проєкт не проходить, робимо роботи над помилками, в нас цього року один не пройшов. Бібліотечний, і вони подивилися, і був інший проєкт, якийсь міжнародний, вони його переробили під ті вимоги і вже подали туди. Тобто головне, щоб була ідея, її можна використовувати будь-де. Пані Оксано, на сайті бюджету участі я бачу, що в місті Хмельницькому голосують за 10 проєктів у сфері житлово-комунального господарства. Там мова йде про встановлення дитячих майданчиків, спортивних майданчиків, пішохідних зон. Тобто це те, що мало би робити управління житлово-комунального господарства або, можливо, управляючі компанії. От як гадаєте, чи доцільно подавати такі проєкти, коли в Хмельницькому є спеціальні, скажімо так, організації, які і так мали би це робити за ті ж гроші із місцевого бюджету? Справа в тому, що чиновник на місці не завжди знає про потреби мешканців, наприклад, якогось окремого мікрорайону. Так, якщо ви бачите, що ваш майданчик вже давно не оновлювався і вважаєте, що він не відповідає сучасним умовам, то ви подаєте проєкт, і цей проєкт буде реалізований швидше. Тобто ви не чекаєте декілька років, коли нарешті дойде ваша черга, так, управління житлово-комунального господарства до вашого двору, тому що місто в нас не маленьке. Дворів багато, майданчиків також, і всі хочуть, щоб саме біля них був майданчик найкращий.
Тобто участь у проєкті участі, так, вона дозволяє пришвидшити, скажімо так, ремонт дитячого майданчика на прибудинковій території. Або подати свою ідею цього майданчика. Тобто ви подаєте свої, якщо вони підтримані також вашими сусідами, так, мешканцями, які живуть поруч, якщо вони підтримують цей проєкт і він є цікавим, наприклад, це не просто встановлення якоїсь там одної гойдалки, а ви передбачаєте якийсь спеціальний комплекс. Це де цікавіше, ніж просто начальник управління житлового комунального господарства скаже, ось такий має бути майданчик. Ви самі вирішуєте, який він має бути. А в цьому випадку перевага буде надана найкреативніші якісь ідеї, так? Про якщо говорити про дитячий майданчик. Креативність у нас. Пані Тамаро, хотів вас уточнити, цього року ваші колеги вже прийшли з ідеями проєктів. Які ж це проєкти? Ну, цього року наша бібліотека дитяча на Тернопільській, це 29-й проєкт, вони, в них ідея була давно, і якраз вони чекали такої нагоди, Small Town, вони хочуть зробити таку зонування бібліотеці, там буде і такий міні-кінотеатр, і зона Wi-Fi для того, і якась ігрова зона. В них один комп'ютер, дуже старенький, і потреба дуже велика. Діти приходять зараз сучасні вимоги, і вони обладнають цю всю територію. Цей проєкт в них визрівав давно, і він такий дуже продуманий, тому, я думаю, він не потрапив. Дуже дружній колектив. І ще важливо, в них в бібліотеці велика волонтерська підтримка. Їх саме підтримують читачі і старші, і батьки, і є там гурток англійської мови, волонтери ведуть, і вони настільки просувають більше, ніж інші колеги. В Фейсбуці я бачу постійно цей проєкт. Тобто, якщо в тебе є однодумці, і цей проєкт такий зробить бібліотеку привабливою, сучасною, технологічною, тому що ця потреба виникла вже так, знаєте, від читачів. А ще для того, щоб подати проєкт, необхідно, крім ідеї, заявки, ще такий спеціальний лист підтримки, 50 людей має його підтримати. Тобто, ще на стадії підготовки проєкту ти вже розказуєш про нього, і є можливість щось підправити. Люди кажуть, читають його, кажуть, не дають свої підписи. Тобто, без цього ти навіть не подасиш. І ти вже впевнений, що як мінімум 50 людей за нього проголосує, так? А далі вже є можливість іншим розповідати. І ще колеги з культури, будинок культури, також в них цікавий проєкт, така зона. Вони хочуть зробити заходи яскравішими, такі освітлення. А потім планується, я люблю Хмельницький, таку фотозону, таку, ну, дійсно, що буде візитною карточкою нашого міста. Мистецький дворик, мої колеги хочуть зробити такий цікавий. Тобто, Обирати є серед чого, так? Обирати є серед чого. Я думаю, що якщо, ну, можна обрати в кожній галузі, але я просто більше знаю про свою. І, ну, мені дуже цікаво, колеги, і з освіти, і з медицини, тому що я свої голоси віддала ті проекти, які, ну, турбують мене, і вони дійсно є такі, що вирішують проблеми деякі. А наостанок ще хотів трошки зупинитися на темі грошей. Судячи з проєктів, за які голосують сьогодні хмельничани, зараз ми виведемо невелику інфографіку на екрани, є 6 категорій проєктів. У всіх категоріях різна кількість учасників. До прикладу, у освіті є 27 проєктів, а у соціального захисту та туризму по 7 проєктів. У затвердженні на 2020-2022 роки програмі бюджетування бюджету участі на кожну категорію передбачається однакова кількість грошей, тобто 1/6 від загальної суми. А от сьогодні, от цього року, скільки грошей передбачено саме на кожну із таких категорій? Як взагалі гроші будуть розподілятися між переможцями? Це наступний рік у нас передбачено 3 мільйони гривень, тобто 1/6 буде складати 500 тисяч на кожну галузь. І в галузі освіта в нас допущено до голосування 8 проєктів, охорона здоров'я – 5, культура, туризм – 5, житлово-комунальне господарство – 6, соціальний захист – 2, спорт та молодіжна політика – 3. Тобто 29 проєктів загалом. А як результати будуть залежати тільки від голосування мешканців? Цікаві тобто проєкт-переможець має набрати не менше 50 голосів і в рамках оцих 500 тисяч на кожну галузь. А ще хотів уточнити, проєкт має набрати найбільшу кількість голосів взагалі чи в своєму, скажімо, кластері? В своїй галузі. В своїй галузі. Я зрозумів вас. Дякую вам, дякую нашим глядачам та слухачам. Нагадаю, що сьогодні ми розмовляли про проєкт участі, про ідеї хмельничан, які реалізовуються за кошти Хмельницької міської
ради. Заходьте на сайт «Бюджет участі», віддавайте свій голос за 5 найважливіших проєктів, на вашу думку. Все залежить тільки від вас. Бажаю вам гарного вечора та до зустрічі у наступній темі дня.